Привіт, дорогі друзі! З вами Макс, і ви на моєму каналі. У нас сьогодні остання серія острова. Вона буде більш така, не то щоб ігрова, але більше буде з висновками. Тож, давайте продовжимо, заб'ємо до кінця вже 1000 людей. Дійдемо до наших висновків. У мене є що сказати про цю гру. Тож, давайте продовжимо. Можна навіть трошки пришвидшити, десь там на 2. Треба трохи їжі людям купити, бо в них немає що їсти. Хоч і грошей у нас не дуже багато. Але давайте вкладемо воду трошечки там, трошечки тут. Ну, в принципі, гречка є, не бачу сенсу. В нас залишилось побудувати, скільки тут? 3, ще 3 і ще 3, 9 кам'яничок. Я думаю, в принципі, це закінчить нашу серію і нашу мету. Тобто 1000 людей має бути. І в принципі, ну давайте навіть пришвидшу максимально. Не знаю, скільки часу це займе. Ось таке у нас таке місто виходить. Навіть. Тобто селище селищем, а місто містом. Щось є. Що таке? Немає грошей. Обидва працюють в корчмі. В корчмі немає грошей. Прикольно. Ладно, давайте подивимося, що у нас по грошам. Так, тихенько, давай. А у нас видатки. 38 тисяч видатків. Ну, це в нас з нашим кредитом улетіло з 20 тисячами. Податок на цирюльні на корчми у нас поки що максимальний. Ну, нічого, хай собі. Поїдуть кудись. Не буду я їм вести. У них немає що купити для побухати. Для людей. Тому поки вони там в мінусі. Давайте їм дамо, ладно, там якихось 14 гривень. І може в Барвінковому щось купимо. Ні, горілку я не буду купляти, гречки дофіга. Гороху, точніше, дофіга, гречки теж багато. Нічого у нас такого немає. Добре, що ж, які висновки я можу зробити зараз? Сьорбну кохве. Ще одна кам'яниця збудувалась. Чудово. 964 людини до сих пор. Коротше, дорогі друзі, що я бачу? Гра дуже прикольна, гарно виглядає. В принципі, анімації всякі, зображення будинків, там менших якихось об'єктів, дуже класно промальовано, гарно працює, ну, яка фізика, яка тут є, тобто там тіні якось падають. О, тут крутиться цей млин, цей, ну непонятно від кого вітер, до речі, дме. От, бо тут немає, наприклад, тут млин крутиться сильно, а вітру якби і немає. Хоча, ось якщо подивитися сюди, то в принципі, дуже даже схоже, що ось дим іде в ту сторону, і млин туди ж крутиться. Ну окей, не будемо на цьому затримуватися. В принципі, непогано тут зроблена ця... як вона називається, фінансова частина. От, є торговля, є там люди якісь гроші мають, щось продають, щось купляють собі. Ми не сильно можемо це контролювати, але все ж таки, що можемо, те можемо. Що не можемо, то не можемо. Тобто це є. Тобто візуал, ну я зі своєї точки зору, там не знаю, зі своєї об'єктивної, суб'єктивної точки зору. За візуал я ставлю, ну так як з урахуванням команди розробників, скільки там було тих розробників взагалі, на чому воно зроблено, як воно зроблено, то за візуал я ставлю 4,5 бали, не менше. Ось. Друге, це далі там ігрові механіки, допустим. Тобто у нас продумано багато всяких всяких виробництв. Ось. Тобто, в принципі, все продумано для того, щоб розвивати селище далі, все взаємопов'язано більш-менш. От, і виглядає, що так воно і було в ті роки. Я не знаю, я тоді не жив в 1600-х роках і не впевнений, не буду кричати, що я прям знаю все, як все робиться. Точніше, все як було. Але думаю, що в принципі, суспільство і тип взаємодії суспільства, він десь так і відбувався. Тобто щось було
так, щось було інакше, але десь приблизно правда посередині. Далі, на що я хотів звернути увагу, це, ну давайте продовжимо про фінансову частину цієї ігрової, точніше, фінансову ігрову частину цієї гри. Ось, у нас є. Тобто, звідки ми беремо гроші як гравець? Ми беремо, ну, по-перше, у нас є стартова сума, потім ми беремо гроші із податків, вони нам автоматично капають. Ось, потім. Давайте сіль продамо і вопну. Бо гроші закінчуються. Так, далі потім ми беремо гроші з податків. Після податків ми беремо гроші з торгівлі. І ось на торгівлі я хотів би акцентувати в свою увагу, тому що, наприклад, в нас є єдине, ну, так, якщо брати торгівлю між селами, то в нас є єдина умова, яка там міняється по сезону, це не можна торгувати через торгівельний причал взимку. Ну, вроді логічно, да? Море чи село, море, село. Річка замерзла і все, і тут ніякі кораблі не ходять. Ні кораблі, ні лодки. Окей, згоден. Але що стосується самої торгівлі і, наприклад, цін, то нічого не змінюється. От, наприклад, я розумію, що весною і літом вугілля, наприклад, знову ж, мало би коштувати трошечки менше, ніж восени і взимку. Тому що на осінь і на зимку там більший попит має бути. Тобто я маю продавати або купляти ці речі, так само як і теплий одяг, або щось ще, що відноситься до зими. Я маю купляти їх дорожче або продавати дорожче. Наразі такого немає. Да, там може і півроку той гінець бігти, але ціна має враховуватись на час угоди. Тобто от я, допустим, в жовтні уклав угоду, і навіть якщо гінець там приїде до того села і привезе той вуголь в якомусь, ну, в літньому місяці там, чи в березні, наприклад, то ціна буде жовтнева, а не березнева. Ну, коротше, ви зрозуміли. В принципі, тут все логічно. Так само і на продукти продовольчі, типу, там ті ж самі горохи, гречки і так далі, і тому подібне. Тобто, я розумію так, що все має залежати від сезону. Зараз такого немає, ну, зараз мінімальна залежність від сезону у торговельній нашій системі. Потім, я не бачу варіанта, як люди, от, допустим, є хата, в ній ростуть гарбузи. Ну, точніше, не в хаті, а люди тут вирощують гарбузи. Вони хочуть продати. Було б непогано, щоб тут, наприклад, була якась піктограмка, що люди продають. Не просто носили в якусь там комору, і я не знаю, от в мене тут все по нулям, і що мені з цим робити? Типу, кожен раз мені заповняти тут якимись новими товарами, а воно заповняється тим самим, люди все одно це не несуть, і виходить, що, ну, якби нічого не відбувається. От, було б набагато краще, щоб, наприклад, рандомно, нехай там, я не кажу, що там у всіх хатах должно щось продаватися, або щось рости, або щось всім там вистачать. Це, звісно, має залежати теж від кількості людей в тій сім'ї, віддаленості їх від, наприклад, від яток або від самих полів. Але це все-таки має місце у даній ситуації і в даній стратегії. Бо якщо би, наприклад, знову ж кажу, там ось ця вся вулиця, і вони всі продавали щось своє, наприклад, ці там мед, ця хатка продавали там вирощену капусту, ця буряки і так далі, тому подібне, і в них би тут світилося, що, допустим, вони продають щось, то я вже міг би натиснути і купити в них за їхню ціну або за свою ціну, щоб було можливість торгуватися з тими ж людьми. От, наприклад, я, як там голова сільський, зараз давайте додамо місце поховання, бо не хочеться, щоб людей на вулиці ховали. Хай буде так. До речі, 1027 людей нас вітає. Так от, продовжимо. Тобто, було б набагато краще, щоб ця механіка була реалізована. Так само, ті ж самі оці комори, наприклад, вже я щось купую, переношу сюди в комору. Якщо я не можу це робити, або там забагато, да, хто людей продає, чи багато людей продає, там 1000 хатів в мене стоїть. В мене завжди є міська рада. Або до міської ради ще може бути якийсь там теж будинок,
в якому є радник або хтось, хто займається торгівлею з людьми. І люди приходять туди, от, наприклад, туди ж вони прийшли, тут у нас перечень товарів, які люди продають. Ціни там, хай якось, я не знаю, рандомно можна буде поторгуватися з ними, з тими людьми. І я закупив, і все. І з цієї будівлі, ось цієї, вже все їде там в комори, наприклад. Сюди їде, там вже в налаштовані цифри. От, допустимо, якщо тут там 2000 і в мене тільки там 1000, то все приїде сюди, наприклад. А якщо б я поставив по 500 туди і туди, то, може б, там розвезли по різним коморам. А зараз немає нічого такого. Ну, тобто, цю взаємодію можна виключити, її немає, по суті. Тобто, що там люди продають, як вони продають, не зрозуміло. Да, візуально все виглядає круто, а люди там щось торгують, бігають, чи не торгують, просто бігають, якісь там у них розпорядки є, якась робота є, понятно. Це все логічно і виглядає прикольно, але це просто картинка, воно виглядає так, це анімація, грубо кажучи, без сенсу. Оці речі, що тут відбуваються, це просто ось ці, наприклад, це просто наслідок. Наслідок того, що до чого це все приводить, але самому попливати на цей наслідок неможливо. Тобто я не можу заставити їх піти сюди купити товар, або сюди завести якийсь спеціальний товар, бо тут хтось на отшибі села це продає. Ну, не суть, ладно. Потім далі. Як ми вже перейшли до розкладів і людей, то давайте соціальну складову, якої в нас тут, по суті, немає. Тут немає взаємовідносин між мною, як міською головою, і людьми. Ну, крім фінансових відношень, правильно? Тобто, немає відношень людей і держави. Ну, не держави, сільської голови, нехай буде так. Потім, немає відносин сусідських, людей між людьми. Немає відносин там районних, наприклад. Тобто, це один район, це зрозуміло і так, це видно, це може автоматично сформуватися один район. Допустимо, якщо тут всі люди є, вони тут живуть і вони називають цей район, там, наприклад, не знаю, Мазурівка якась, як в мене було. От. Тут так само, ось цей ось П'ятачок, теж окремий район, це теж окремий район. Ось там наш теж окремий район. І все це різні райони можуть бути. І люди можуть взаємовідноситись чи не взаємовідносити, а мати різне взаємовідношення друг до друга. Так само і торгівля між ними може бути інакша. І це теж можна було б рандомно налаштувати. Ну, як мінімум, взаємовідносини людей між людьми в самому селі, без участі мене, як гравця. От. Що вже касається до мене, то, звісно, от немає у мене тут їжі, да? А тут немає грошей. Або ще щось. Та люди можуть зібратися на мирну акцію, поставати тут, або ось тут, і кричати, що нам не вистачає товарів, нам не вистачає їжі, нам не вистачає ще чогось, ще чогось, ще чогось. Ну, тобто, це можна організувати. Тим паче, якщо вони будуть щось вимагати, то я вже буду точніше розуміти, що я можу будувати. У правильному государстві чи в правильній державі, навіть в правильній цій невеличкій громаді, завжди я, як мер цієї громади, маю прислуховуватись до людей. Да? Я там можу дивитися, от мені це нравиться, я тут так хати поставив, я тут так, поля там. Все, я визначаю цю частину. Але я ще хотів би мати можливість прислухатися до людей і збудувати те, що вони хотіли тут десь. Наприклад, ось тут їм не вистачає там магазина, або корчми не вистачає, або цирюльні не вистачає їм тут, або ще чогось, школи не вистачає. От, і вони вийшли і покричали, що треба школа, я поставив школу, все, люди довольні, працюють краще. Переходимо до праці. У нас є графік роботи, люди щось там працюють, да, там можна посезонно налаштувати, хоч через місяць працюють там різна кількість людей, окей. Але це все. Немає производительності, знаєте. От цього немає. Тобто, якби люди там не харчувалися, якби вони не жили, по суті, немає різниці, що вони роблять і як це в них відбувається. Бо вони просто йдуть працюють, або просто йдуть не працюють. Все. Поламав ногу, лежить, не поламав ногу, не лежить. Все. Оце все. Тобто тут люди виступають чисто як ресурс для здобування нами, як міською головою, ресурсів і грошей. Все.
Тобто не було б людей, я б не зміг продавати, щось торгувати, не було б людей, я б не зміг брати налоги, не було б людей, ну, зрозуміло, що нічого б не робилося. Але люди, як особиста одиниця, вони тут не розглядаються. Тут немає такого, що от люди хочуть церкву, там ще одну, допустимо, або вони жаліються на якість води, бо я ось тут поставив на цю плавильню, да? Або на якість одягу, бо в мене мало цих не ткалень, а як воно там, кравецьких робітниць чи робітничих. Коротше, або чоботарень там мало, і людям не вистачає взуття, вони виходять на вулицю, бо не виходять, не хочуть йти працювати. Тобто було б краще, щоб трошечки приділити цим деталям уваги, і тоді ці деталі зроблять таку взаємодію між соціумом в цій грі, що це буде так занурювати. І це буде зрозуміліше для гравця. От я, наприклад, я не знаю, що їм тут зробити, щоб вони заробили більше грошей. Заплатити їм більше грошей, окей, тоді не буде в мене грошей взагалі, а вони все одно працюють на одній тій самій роботі. Як з ними поступати? Непонятно. Можна зменшити налог. Опять же, я не буду отримати грошей ніяк. От. А виїдуть вони, ну окей, заїдуть другі. Все. Оце все, що я можу, типу, рішити. Да, я можу там їм збільшити реальну зарплату, але ж толку цього не буде ніякого. Вони не будуть більше працювати, вони не будуть швидше виробляти ресурси. Нічого не відбудеться. По суті, профіта ніякого не буде. Коли мені підвищують зарплату, я стараюся краще працювати. Або я, якщо надію, що мені підвищують зарплату, то я буду краще працювати. Я так собі думаю. І кожна людина має так собі, по суті, думати, що за мою працю мені платять гроші. Якщо буду краще працювати, або більше працювати, або більше обов'язків на себе брати, то, відповідно, мені більше грошей за це будуть платити. Це зрозуміло. Весь світ так влаштований. Навіть якщо ми беремо просто про ігри, то чим краще гра, тим вона, по-перше, більше ресурсів потребує, довше робиться, більше людей і людських ресурсів потребує, і дорожче коштує. Все, круг замкнувся, як то кажуть. Так само і в іграх має бути. Тобто, коло має замикатись. А зараз у нас коло складається з декількох секторів, і один із цих секторів – люди, які не виконують жодної, по суті, ролі, крім свого існування і банальної функції тринькати і здобувати гроші, і плодити нові ресурси. Ну там, збирати урожай, робити чоботи, ну, ви зрозуміли. Ось такі от мої мислі по цій грі. Тобто, по суті, по економічній системі я ставлю трояк, по соціальній системі я наважусь поставити 2, бо її тут немає. Ну, типу, немає взагалі. Гра класна, як задумка, але вона ще далеко не дороблена. Та, я бачу, що там альфа, 5-та версія, ще там багато чого немає, і скоріше за все, щось в мене ще інтернет перестане працювати. І скоріше за все, що її допрацюють і додадуть це. Але наразі, вона з 20-го року, до речі, наразі тут нічого такого немає. І, в принципі, от розбудувати селище до 1000, ладно, навіть не до 1000, до 500 людей, і далі немає сенсу в неї грати навіть. Ну, бо, типу, вже все зроблено, вже все перероблено, все перепробувано. Залишилось тільки подвоювати видобичу ресурсів, продажу, купівлю, і все. Все, по суті, більше нічого. О, там ми впираємося в безробіття, там ми впираємося в переробіття. Вон, дивіться, скільки 120 людей шукають роботу. Куди мені їх зараз розмістити? Ну, по суті, треба просто збільшувати кількість виробництв. Правильно? Правильно. Ну, та й все, в принципі. Більш в мене немає нових висновків, так сказати. Кладовище треба нове робити. Ой. Зараз я зроблю кладовище, та й закінчимо ми на сьогодні. І з цією грою в основному, так сказати. Давайте тут гарненько так поставимо, щось воно вже навіть підлагує. Оп, тихенько, місце зайняте, ну так не зайняте. Добре.
Тепер поставимо капличку. Обов'язково. Не знаю чого, але мені здається, що вона тут якраз буде дуже добре. До речі, освіта теж ні на що не впливає. От, можемо взагалі пройтись по всім будівлям і зрозуміємо, що нам треба, а що нам... Так, ну. Ось так. Є. Дивимося. По суті, як написано, то школа впливає на навченість дітей чи людей, потім вони можуть йти на керуючі посади. Добре. Але це все. Більше нічого. Ніякого плюса з цього немає. Тобто, по суті, можна одну школу поставити на все село, на 1000, на 2000, на 10 тисяч людей. І я буду мати завжди 10 керівників. Чи скільки тут в школі? Ну так. Да. 10 керівників, які зможуть займати керівні посади. Це все, для чого потрібна школа. Єсть. Це зрозуміло. Церква. Взагалі не потрібна. Ну, якби це не було абсурдно, але взагалі вона не треба. Нічого вона не привносить. Ну, типу, навіть... Давайте ладно, зараз добавлю, тут може вони щось куплять все-таки собі їсти. Що мені здається, ні. Де в нас тут? Релігія. Це у нас дерев'яна церква. Давайте дивитися. Надає містянам можливість задовольнити свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну церкву, щоб нарощувати населення понад 300 людей. Піп із родиною оселиться в місті, щойно будівництво буде завершено. Добре. Тобто, щоб нам йти далі, більше 300 людей, нам треба церква. Це все, для чого вона потрібна. Більше ні для чого вона не треба. Тобто, не для якоїсь, не знаю, колективної віри в Бога. Тоді ж це було так, 1700 рік. Тоді це, церква прям процвітала в ці роки. І ми просто її будуємо, щоб було більше 300 людей. Там можна додати, там, щоб підвищили соціальне, там, не знаю, задоволення людей, правильно? От, бо вони просто задовольнити свої релігійні потреби. Але до 300 людей, щоб щось ніхто не ходив і не казав, що ой, треба помолитися, треба церкву поставити, чого мер не ставить церкву, ось він такий поганий, я не буду нічого робити, все. Нема такого, а було б круто, якщо б таке було. Добре, з церквою розібралися, воно треба тільки для того, щоб трошки більше 300 людей було. Так само, до речі, так само і наша десь тут корчма ось. Тобто, да, вони наливають, да, вони дають більше податків з своєї роботи, але, по суті, більше нічого. Тобто, для того, щоб побудувати корчму, нам треба 200 людей мінімум. Якщо не буде корчми, то нічого, по суті, не відбудеться. Взагалі нічого. Тобто, просто заради грошей виходить. Заради здобутку оцієї казни, щоб можна було нормально вирахувати податки, там трошечки більше люди, щоб приносили в копілочку. Добре. З торговельним причалом теж є свої приколи. Трошки, в принципі, він працює нормально, все правильно, але трошечки незручно. Було б добре, щоб тут показувався надлишок ресурсів в селі. Оце було б круто. Тобто, у мене є керівник, але він ніхрена не робить, по суті. От, він, як керівник, мав би пропонувати сільському голові, щоб ми могли продати в селищі. От, в мене є надлишок там вугілля, наприклад, він ось тут сам виставляє ресурси, але ще не заповняє їх кількість. І ти потім такий, зайшов, ага, у мене там пропонує голова, там те. І я йому щось там апрувлю, чи кажу, да, це продаємо, це не продаємо, це продаємо. І якщо, допустим, він там приніс, теж можна статистику вести, допустим, цей керівник, ефективність, там, 80%, заробив за місяць або за рік, там, 10 тисяч гривень за допомогою оцих своїх пропозицій, то я йому міг би повищити зарплату. А він на свою повищену зарплату міг би купити більше продуктів в моєму селі, в моїх магазинах. І тим самим ті ж гроші мені принести, як це і працює в цьому світі. Але тут такого немає. Тут просто щось є і все.
Це теж оновлювання ресурсів, ну, типу, от я оновив, тут є товари, люди не купляють ці товари. Чого? Біс його знає. Це все, що вони купили, грошей у них достатньо, але вони нічого не купляють більше. Далі, що у нас взаємодії люди тут? Ось дивіться, цей малий вже ходить через хату, бачите? Давайте зупинимося на ньому. Зробимо стежити і прискоримо. Дивіться. Теж, по суті, ну, він ще малий, понятно. Але ніякої взаємодії тут немає. Якщо тут... Це він усе. Слава Богу. Якщо тут він живе... ну і тут хоча б є такі ж самі по возрасту діти. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх серіях він сюди ходив, до Антіна, якому 32 роки. Ну, типу, що це має означати? Ладно, фіг з тими з дітьми. Хай ходять куди хочуть. Що ще? Звісно, будівля чи будівництво тут теж трошечки було б непогано налагодити. Наприклад, от будівництво бруківки, як я вже казав, щоб краще, щоб це було таке кругле п'ятно, і щоб можна було, як, знаєте, як у фотошопі цими пензликами так оп, і заповняло всі місця, де цей пензлик пройшов. Не отакими квадратиками чи прямокутниками робити, чи не знаю, ромбіками. Це дуже незручно. Було б круто, щоб воно автоматично заповняло по колу. І все. І тоді б не було цих ось кусків незабитих чи незайнятих. І все можна було б застелити цією бруківкою. Але наразі або я не розібрався. Ну я не бачу тут варіанту. Ну, зараз, давайте почитаємо. Що це знайти? Мені не треба знайти, мені треба побудувати бруківку. Інформації про бруківки ніякої немає. Я можу її тільки побудувати. Скільки я її можу побудувати? Догадайся сам, як то кажуть. Ну, типу, отак я ж не можу вже побудувати. Ні, так ще, навірно, ну да, так ще можу побудувати, там впритул. Ну, щоб це все впритул будувати, це дуже незручно. Так би колом взяв би тут, закрив би всі ці хати. Ось так би поставив, так, клац. Все в бруківці. Чудово було б, чудово. Та й все, в принципі. А так, в принципі, в мене немає до чого ще передовбатися, так сказати. Тобто, в принципі, все ок, окрім більш тонких взаємодій. Фінансових, соціальних, релігійних, освітніх, та й культурних теж, тому що людям не треба ні арки. Тобто це я для себе, виходить, будую. Оці деревця, ось оцю арку там на 20-ту серію я подарував селищу. І що? І толку з цієї арки. От, ну, мені воно прикольно виглядає, да? Воно в полі стоїть, але виглядає прикольно. Типу, але людям, ну, чесно кажучи, насрати на це. Вибачаюсь за мою українську, але їм немає різниці до того, скільки я тут арок цих наставлю. Я хоч можу мільйон їх наставити, а толку ніякого з цього не буде. В них не покращиться настрій, не покращиться продуктивність, не покращиться умови життя навіть. Якщо вже брати з другої сторони, тобто не від людей щось тягнути, а навпаки, щоб людям щось було. Що ці арки? Краще їм не стане? Не стане. Пропускна способність збільшиться чи не збільшиться? Та ніякої різниці, вони ходять де попало, їм по барабану, окей. Ну, все. Нема сенсу. Також хотілося б мати можливість вибирати різні варіанти цих кам'яниць, наприклад. Тобто тут є з цим гребішком, чи не знаю, що це таке. А тут, наприклад, немає, да? Ось, 3 різні будинки стоїть. Ось одна, зверху так плавненько і потім різко. Потім друга, більш різко. І тут все плавненько. Виглядає круто. Але хотілося б все-таки, щоб я міг вибрати з цих варіантів те, що я хочу, а не те, що мені рандом підкине. Бо так виходить, що, ну, типу, різні застройщики це все робили. Хоча в мене одні там 6 мужиків працюють чи 8. Але от ось, ну, типу, всі дома різні. І що мені з ними робити тепер? Я хочу однакові поставити, я хочу 10 домів однакових поставити. Не можу. Тому це теж не працює.
Тож, дорогі друзі, ми перевалили вже за 1090 людей. Це остання серія, як я й казав. Ми на ній закінчимо. Я зробив свої невеличкі висновки. Якщо у вас є що додати, то будь ласка, додайте це в коментарі. Я б хотів би почитати вашу точку зору, тому що ну, я свою висловив, ну і молодець. А хотілося б ще почути людей, які зі сторони це бачать. Вас, тобто. І не забувайте про. Ну, мабуть, вже коли ця серія вийде, то вже закінчиться голосування за наступну гру. Тож, в принципі, на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Дякую за ваші думки і коментарі в коментарях, як це не звучало б. І до зустрічі в наступних серіях, наступних ігор. Дякую, що зі мною. Гарного дня. До побачення.